Він попрацював в органах прокуратури більше 17 років, на всіх посадах прокурорської діяльності, слідчим, помічником, заступником прокурора, районним прокурором, районним заступником прокурора області. Має великий прокурорський досвід роботи. Бажаю, що він справиться з цією відповідальною прокурорською роботою і зможе продовжити все те добре, традиційне, високопрофесійне, що є в Тернопільській обласній прокуратурі. До Геннадія Мовчана прокуратурою області не один рік керував Іван Мельничук, який залишив посаду за власним бажанням. Проблеми, які сьогодні вони зверху є, і знову ж таки Віктор Павлович про це наголошував, вони є. Я вважаю, що новопризначений прокурор їх також бачить, Геннадій Володимирович побачить і зробить все, щоб вивести прокуратуру на більш високий рівень професійної вашої роботи. Буду краток, хочу запевнити вас в тому, що колектив Тернопільської області забезпечить законність в регіоні і виконання наказів Генерального прокурора.